Тут я мустангу програю, бо Форд Пауер. Ох, ці ваші мустанги, андербопет. Мустанг. Пов сліпстрім проти мустанг. Нотворкінг. Бля, чуваки, це, напевно, найкраща боротьба, яку ви зараз спостерігаєте в українському сімрейсингу. Як би це пафосно не звучало, але... Добрий вечір, країно! Вітаю, з вами Домінік Хорошавін. Зазвичай такого роду відеоогляди на етапи, які я там їздив, не роблю. Але на п'ятому етапі спринтового чемпіонату КМАМК 24-го року відбулося, на мою думку, дещо легендарне. Відбулося неймовірно цікава, насичена просто величезним кількістю екшену, респекту, поваги пілота одне до одного, боротьба. Боротьба відбулася і не тільки між пілотами, а між ось цим вічним срачем, який зараз останніми днями відбувається в українських спільнотах, про баланс, про те, що Мустанг андербопет, якась машина андербопет, недобопет. І отут, по суті, у нас боролися такі от досить цікаві автомобілі Ford, які славиться своєю супервисокою швидкістю на прямих та розгонах, але водночас повільним проходженням поворотів, і Ferrari, яка є супершвидкою у поворотах, але є повільною на прямих. Боролися сьогодні у нас Андрій Ворона, безпосередньо на Форді, і Домінік Хорошавін на Феррарі. І сьогодні ці два пілота вам продемонструють вищий клас в плані боротьби на треку. До цього етапу ми залетіли ще на сервачок разом десь об 11-й ранку. І хто ж міг подумати, що ота ще там, да, оце наше якоби, типа спільне тренування вилилось в таку цікаву боротьбу. Гонка почалася з кваліфікації. Кваліфікації, по суті, моє найшвидше коло було найпершим бойовим колом, який я поставив за 14 хвилин до кінця кваліфікації. Всі наступні спроби були невдалими або повільнішими, ніж ця. Це коло я завершив з часом 57,1. І, по суті, це було відверто погане коло, адже в самій практиці мені вдавалося виїжджати з 57, і, по суті, ну, для себе було приємніше, якби я виїхав. Це абсолютно ніяк би не вплинуло на стартову позицію, яка була у мене третьою, адже два молодих робота, котлета-робота, Андрій Позняков та Паша Половчук, як завжди, зайняли першу-другу позицію. Андрій у нас на цьому етапі заклалося на першу позицію, Паша другий, третій я, четвертий Андрій Ворона і п'ятий Руслан Безуглов на Макларені. Старт гонки. Всі, хто їздить на Феррарі, знають, що це є ахіллесова п'ята цього автомобіля. І дуже важливо зробити такий невеличкий лайфхак і стартнути на зажатому газі тормозу, щоб трішки розкрутити турбіну. Я цього не зробив і одразу програв на старті за рахунок цього турболагу і гіршого розгону автомобіля. Тут ми бачимо, що Андрій Ворона навіть для себе зміг зайняти більш вигідну траєкторію на виході з повороту. І вже в наступну зв'язку в Megits & Beckets він мав більшу перевагу, він зайняв внутрішню траєкторію. Ну і мені, по суті, вже треба було лише відпускати газ і пропускати його вперед. Інакше би ми просто би зіштовхнулися. Отже, стартова позиція програна, ми четверті, і ну, задача, по суті, повернути собі третю позицію, так, триматися за Андрієм і не давати йому від'їхати. Хоча Андрій перші 10 хвилин просто показував неймовірно чудовий темп, він навіть пресингував Пашу Половчука, але от за ці 6-5 кіл він, по суті, спік гуму, переслідуючи дуже швидко Павла, і, по суті, почав відвалюватися, і вже на шостому колі я почав наздогняти його десь до пів секунди, я вже його почав наздогняти, дуже швидко він почав втрачати темп, але одна справа наздогнати Ford Mustang, інша справа, звісно, цей Ford Mustang обігнати, бо знову ж таки, неймовірно величезна перевага цього автомобіля на прямих, і... Ну, це додає певної такої цікавості в боротьбі, адже, по суті, тут у Форда перший та другий сектор є більш швидкими за рахунок оцих довжелезних прямих, і єдиний другий сектор, він є величезною перевагою якраз для Феррарі. І, відповідно, мені необхідно було оцю перевагу другого сектора конвертнути в те, щоб я зміг пройти Андрія в боротьбі за третю позицію. Восьме коло – це була перша спроба атаки. Тут у нас вийшло так, що Андрій дуже сильно помиляється у цей скрутисний правий поворот. У мене неймовірно класна швидкість. І Андрій, по суті, залишає відкритою калітку. Я в неї залажу, але допускаю помилку в тому, що я дуже багато місця залишив відносно нього, да, зліва. І дав йому можливість наступний лівий поворот просто зайняти внутрішню частину. І, по суті, просто відкривши йому калітку, він навіть особисто не захищаючись,
зберіг свою третю позицію. Також ми можемо побачити, що от якраз, незважаючи на те, що і начебто вихід мав би, по ідеї, бути у мене кращий, адже я на зовнішній тут частині, бачимо, що абсолютно пофіг Мустангу на твій вихід. Адже в Мустанга є прямі, і ми зараз можемо побачити, незважаючи на те, що вийшли ми сайд-бай-сайд на задню пряму, просто Мустанг улітає вперед. І я розумію, що ця гонка не буде легкою проходкою, і нас очікує запекла цікава боротьба між двома поважними сімрейсерами, які, ну, по суті, зробили дещо легендарне і показали неймовірно якісну та чутову боротьбу. Отже, спостерігаємо далі. 39 хвилин до фінішу. 10-те коло. Бачимо ми, що, в принципі, ося позиція позаду Андрія, вона абсолютно не змінюється. Ми все вишукуємо місце, де ми зможемо його обігнати. Ну і, як я зазначив, по суті, у нас одне єдине місце на цьому треку, де ми можемо провести атаку. А саме після цієї зв'язки першого-другого повороту для Формули 1, яка у нас після ось цього прямічка відбувається, тобто ось цей швидкісний правий поворот, тут найбільша перевага у Феррарі відносно Форду. Ну і, відповідно, ось це наступне гальмування, це ось це місце, де я маю конвертнути те, щоб зробити дайву, випад, називайте як хочете, і пройти Андрія. Ай. Дивимося далі. 12-те коло, чергова спроба пройти. Андрій вже починає захищати внутрішню частину і не давати мені пройти його в дуже легкий спосіб. Моя задача тут дуже якісно йому крестанути в перший раз і в наступний. Але на виході з цього повільного лівого повороту, знову ж таки, ось цей турболаг Феррарі не дає зробити класний перекрест траєкторій. Ну і, само собою, задня пряма просто хоронить шанси на будь-яку атаку на Андрія за рахунок того, що на прямих вона просто улітає в космос. 32 хвилина до фінішу. 13-те коло, ми їдемо на андеркат. З досвіду першого етапу на Барселоні андеркат тоді дуже сильно спрацював, і я зміг відіграти одну або дві позиції. І відповідно, я подумав, що, ну, в теорії це має спрацювати. У Андрія дуже-дуже вбита гума. Я, по ідеї, якщо зараз поставлю мені свіжий комплект, хоч він не буде холодним, але він в теорії може мені конвертнути це в виграшну позицію. Підстоп має відбутися максимально точно, має максимально чітко попасти в нього, безпомилково в нього заїхати. Ну і ми чекаємо. Зараз найважливіша буде частина – це той самий легендарний Hammer Time на виїзді з пітів, коли Андрій ще на вбитій гумі, а я буду виїжджати на свіжому комплектіку. So it's hammer time. Але хрен там, абсолютно нічого мені не вдалося, Hammer Time абсолютно не спрацював, і як ми заїжджали в піти, так ми з них виїхали. Абсолютно не змінився у нас геп. Єдине зараз, що може мені допомогти, те, що Андрій на холодній гумі, а я вже на більш прикатний. Ну і ми бачимо, що саме на цьому колі, коли Андрій виїхав з пітів, знову відкривається для мене можливість, щоб обігнати в цьому місці Андрія. Андрій знову займає внутрішню позицію. Тут я намагаюся ще більш глибокий випад зробити, але не вдається мені зайняти більш видно себе траєкторію. Знову я йду на зовнішню. Знову я намагаюся тут крестанути, але без толку. Дуже грамотна боротьба і дуже грамотна оборона від Андрія. Це от самий справжній такий міністр оборони на цьому етапі відбувся. Сліпстрім. Ну і дійсно, сліпстрім. Сліпстрім не працюватиме проти цієї машини. Тобто я, по суті, можу забути про будь-яку спробу обігнати в кінці прямої, да, зробити ось цю давочку. Тобто єдине місце, повторюю, де я можу обігнати, це найповільніша секція цього треку, яка знаходиться в другому секторі. Ну і відповідно до того місця мені треба готувати атаку. Ну і ми бачимо, що 16-те коло, чергове повторювання цього паттерну обгону. Андрій займає внутрішню частину, я займаю зовнішню. Тут я пробую вже залишитися на зовнішній частині, але Андрій це розуміє і майже так, знаєте, типу, провозячи мене туди за трек, не дає мені стати на внутрішню частину. Ну і відповідно не пройти його. І знову-знову ця вся історія повторюється. Клас. Питаємося ми розшатати оборону Андрія, вже не супер близько ми знаходимося до нього, ледь там не розглядаємо всі ці кріплення, болтики, які знаходяться на задній частині Мустангу.
Ну і по суті, знову 20-те коло, да, 18 хвилин до фінішу, та сама історія, абсолютно нічого не змінюється. Просто ідентична ситуація. Тут я намагаюся, правда, трішки більше завузити Андрія, щоб він тут проїхав прямо. Знову я займаю для себе вихідну траєкторію, і тут я ржанувато повернув в нього, і, звісно, трішки ми зіштовхнулися. Проте це нормально, це GT3, це контактна боротьба. Ніхто з цього не постраждав, постраждав лише я, тому що Андрій знову попереду, і Андрій на прямій улітає від мене. Не пробивної. І тупо не пробиває я його оборону. Далі у нас вже 16 хвилина до фінішу, 21 коло, наступне буквально, чергова спроба обігнати, та сама історія, йдемо на зовнішню, тут намагаємося крістануть, хоча, по-моєму, тут, да, тут ще була спроба пробувати отак от залишитися на цій лівій частині, щоб наступний поворот пройти Андрія по внутрішній. Але нам цього не вдалося. І вже ми бачимо, що Руслан Безуглов, який досить далеко від нас був, поки ми не почали боротися, він до нас під'їхав і, по суті, включається в боротьбу. І контент. Тепер задача з двома зв'язочками. Омаєва му сіндейру. Нані? Зараз чуть... Оце Руслан чуть контент не влаштував, дуже класний. Ну і, по суті, так, да, дійсно, Руслан... Ледь не закінчив цю цікаву боротьбу тим, що майже не приїхав мені у сраку. Як він це пояснив? Тим, що він, по суті, всю гонку їхав сам, звик до певних точок гальмування і, звісно, наближився до пілотів, отримуючи мішок від них. Його точки гальмування трішки змістилися і він, по суті, до них не пристрілявся, ледь не прилетів в мене. Але це було цікаво, всі посміялися, а ми продовжуємо далі розшатувати оборону Андрія Ворони. Вихід з Megats & Beckets дуже якісний, подивіться, наскільки близько я до Андрія, просто от ледь не цілую його задній бампер. Але, по суті, виходжу. Нічого я з цього не відіграю, тупо... навіть при такому положенні Мустанг від'їжджає. Тут була спроба так трішки начебто залізти на внутрянку, але без толку. У мене немає цього імпульсу для цього випаду, я нічого не можу зробити. Єдине, що мені це дозволило, це змусити Андрія помилитися, ну і спробувати атакувати в наступному цьому лівому маленькому повороті. Але тут Андрій грамотно захистився, не дав мені його крестанути, ну і по суті, знову ж таки, нічого не вдається. Подивіться, наскільки близько тут на виході, тут прям... Ну, супер чітко можна розглядити паттерн карбончику на машині Андрія. Ми залітаємо цей поворот з невеличкою, правда, помилочкою, але менше з тим. Тобто, все одно ми намагаємося пропушити. Тут супер близько вже. Тут, по ідеї, можна зробити ось цей пізній випад, але все одно не вдається. Знову ми йдемо крестити, знову ми заїжджаємо сайд-бай-сайд. І отут, в теорії, має бути кращий у мене вихід, але, знову ж таки, нічого я не можу з тим зробити. Абсолютно нічого мені не вдається зробити. Знову та сама історія, знову задня пряма, знову Андрій від'їжджає, знову я йому в мішок, але, по суті, нічого не можу зробити. Тут я був до нього достатньо близько, і тут була спроба пройти його по зовнішній частині в ось цю уліточку, для того, щоб в наступний правий поворот зайняти внутрішню траєкторію, яка була для мене більш вигідною. Але, на жаль, цього мені також не вдалося. І, відповідно, далі продовжуємо шатати оборону Андрія Ворони. ...25 коло. Момент, який, по суті, завершив ось цю всю історію. Черговий раз ми виходимо на старт-фінішну пряму для Формули-1, і тут Станіслав Крохмалюк пише, що йому супер сильно хочеться в туалет, і він не може дочекатися, коли я його пройду. Ну, а я, як поважна людина, не буду тримати довго людину, яка хоче в туалет, і... Запускаю ось цей обгон черговий, да, вже скільки я там пристрілявся, вже 1088 разів пробував. І тут ми бачимо, що Андрій залишає відкриту калітку, і в наступний лівий поворот я займаю для себе більш вигідну позицію, адже я на внутрянці. Тут розгін, правда, у мене трішки гірше, але в наступний лівий поворот знову для мене більш вигідна траєкторія. Ми виходимо сайд-бай-сайд напряму, залишаю Андрію рівно місце під шириною його машини. Ми бачимо, що наскільки він близько і підлітає навіть на якійсь невідомій херні. Але по суті, ми продовжуємо пушити. Андрій повністю перекриває нам корпус, ми займаємо зовнішню частину тут, наближаючись до улітки, і це те, що мені якраз і потрібно. Залишитися тут на внутряночки, ми робимо ось цей фінальний крок, все. По суті, все. Ось та помилочка, да, яка от залишила мені місце ось там от у... Ще у другому секторі, по суті, от вона прийшла до того, що от ми в передостанньому повороті пройшли, по суті, Андрія. Ну і я вам пропоную ще раз подивитися без коментарів ось цей момент.
Ну і на цьому наша боротьба з Андрієм завершилася. Через декілька кіл вже був фініш гонки. Ну і я хочу подякувати перед Андрієм за цю неймовірно чисту, з повагою одне до одного боротьбу. Ця боротьба може бути прикладом для молодих сімрейсерів, як треба робити, як треба поважати суперника, як треба там залишати одне одному місце. Це було неймовірно красиво, шикарно. Я вам рекомендую саме так боротися. З вами був Домінік Рушавін. Це був, походу, огляд на п'ятий етап спринтового чемпіонату КВАМК. Підписуйтесь, ставте лайки і бережіть себе. Чао!